ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Марія Лукей. Доброго ранку! Безкоштовне харчування влаштували для малозабезпечених людей в Берегівському соціальному центрі. З понеділка по п'ятницю туди приходять жителі міста зі своїм посудом. Їжу можна забрати з собою. Детальніше у наступному сюжеті. Ці люди до Берегівського соціального центру прийшли, аби пообідати безкоштовно. Чекає на обід Маріанна Попович. Ми беремо 4 порції. Ми отримуємо хліб, чай, а також перші та другі страви. Одна людина із сім'ї може взяти їжу додому для інших. Я маю хворого напівсліпого сина та хворого 19-річного внука, який важить трохи більше 40 кілограмів. У мене 1300 гривень пенсії, тому я вимушена приходити сюди. Це дуже добре, що тут дають їсти. Цієї їжі вистачає моїм дітям, а коли вони йдуть до школи, то ще і мені залишається. Вартість одного обіду становить близько 20 гривень. Для отримання щоденної порції необхідно подати документи, які підтверджують соціальний статус. В Україні зараз спостерігається 300% інфляція. І це означає, що на сьогоднішній день не кожен, хто працює, є соціально захищеним. До прикладу, якщо візьмемо матір з 3 дітьми, яка працює за ті 4 тисячі гривень на місяць, то я вважаю, що така людина, на жаль, є соціально незахищена. На мою превелику радість, наш соціальний заклад, крім урядових структур, підтримує багато фізичних осіб та декілька громадських організацій соціального спрямування. Зі слів керівника соціальної їдальні Міклоша Павлюка, взимку на базі закладу планують відкрити денний пункт обігріву. Нову систему лікування туберкульозу представили фахівці Центру громадського здоров'я МОЗ України під час моніторингового візиту на Закарпаття. Навчання для лікарів, фтизіатрів та вивчення роботи закарпатських лікарень триватиме до 16 серпня. За останні 50 років були розроблені лише 2 протитуберкульозні препарати – це бедаквілін і деламанід. Вони для нас є інноваційними, тому як правильно застосовувати ці препарати, які покази, які особливості ведення випадку туберкульозу із включенням цих препаратів, ми будемо розглядати з фахівцями на прикладі конкретних випадків, тому що Закарпатська область вже до кінця року має отримати один із інноваційних препаратів – бедаквілін. Сьогоднішній день є можливість призначати більш короткі режими лікування. Є ефективні 9-місячні, ми їх називаємо короткострокові режими лікування. І Закарпатська область також готова їх впроваджувати після цього навчання. Акція «Перший портфелик» відбудеться в Ужгороді 17 серпня. До п'ятниці можна пожертвувати канцелярію та портфелі для дітей з малозабезпечених сімей, а також родин учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб. Їх приймають волонтери фонду «Карітас» у приміщенні благодійної організації в селі Минай. Дана акція буде розпочинатися з виставою в ляльковому театрі в 11 годині. Після того ми будемо роздавати ці портфелі. І після буде солодкий стіл. І, як традиційно, ми будемо проводити турнір джанга для того, щоб дітки могли не тільки щось побачити, щось поїсти, але й самі могли ще, як діти, погратися, мати таку гру, яка, я надіюся, і бачив ці вже 2 роки поспіль, яка приносить їм дуже багато радості і задоволення. Це всі новини на цей час. Далі триває ранковий ефір.